Для тих учасників загальноукраїнського конкурсу проєкту «Вікімандри української», які будуть створювати і редагувати і доповнювати статті, присвячені саме Меджибожу і Меджибіській фортеці, ми пропонуємо окремі власні заохочувальні призи. Це будуть так само для любителів подорожей запрошення, такі сімейні сертифікати на безкоштовну участь у наших таких подіях традиційних, як Ніч музеїв, як ті фестивалі, які у нас відбудуться цього року. Певно, що це буде не один, це буде і гончарний фест у колі друзів, це буде і фестиваль «Український Меджибіж». І такі запрошення, такі сертифікати для тих, хто створить найкращі і найдостовірніші інформаційно статті про Меджибіж і Меджибіжську фортецю, ми і вручимо як свої окремі відзнаки.